Український літак в Ірані, ймовірно, був ненавмисно збитий силами ППО країни. Про це заявив прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо з посиланням на дані розвідки. Він додав, що сподівається на об'єктивне розслідування трагедії. Я впевнений, що ми зможемо стати частиною розслідування. Безумовно, ми розглядаємо це питання дуже серйозно, оскільки Канада є однією з кількох країн, що мають високий рівень експертизи, коли мова йде про подібні нещасні випадки. Отже, ми можемо мати значний внесок, і я переконаний, що в результаті нашого залучення, як через наші взаємини з союзниками, так і напряму, ми зможемо переконатися, що зробимо значний внесок у розслідування. Таку саму думку висловив і голова уряду Великобританії Борис Джонсон. Раніше цю інформацію з посилання на власні джерела в Пентагоні оприлюднили американські ЗМІ. А Дональд Трамп заявив, що могла статися фатальна помилка. I have my suspicions. В мене є власні підозри. Я не хочу говорити, тому що в інших людей є власні підозри. Це трагедія. Але хтось міг зробити помилку з іншого боку. Міг зробити помилку. Це не наша система. До нас це відношення немає. Він летів у дуже небезпечному районі. Хтось міг помилитися. Деякі люди кажуть, що це могла бути механічна помилка. Я персонально в це не вірю. Але я не знаю. Це їм робити висновки. Якийсь час вони оприлюднять чорні скриньки. В ідеалі вони мали передати їх в Боїнг. Але якщо вони дадуть їх Франції чи якійсь іншій країні, це теж буде добре. В мене відчуття, що щось дуже жахливо трапилося, щось руйнівне. Видання The New York Times оприлюднило відео, на якому видно, як у нічному небі щось рухається в бік невидимого об'єкта і за декілька секунд лунає вибух. Раніше було оприлюднено щонайменше дві світлини із головкою наведення ракети системи ТОР-М1, яка була помічена, як стверджують автори фото, біля місця падіння лайнера. Версія атаки на лайнер також є однією з основних в Україні. Раніше про це повідомили в РНБО. Наразі Іран відкидає такі припущення та звинувачує США в психологічній спецоперації. Нагадаємо, унаслідок падіння літака загинуло 176 осіб, з них 11 громадян України, 82 іранці, 63 канадці, 10 громадян Швеції, 4 німців та по троє громадян Афганістану та Великобританії. Наразі ведеться слідство, в Ірані працює українська експертна група. Окрім цього, офіційний Тегеран запросив до розслідування причин трагедії експертів низки країн та закликав Канаду передати йому інформацію про падіння літака міжнародних авіаліній України. Палата громад парламенту Великої Британії схвалила в третьому остаточному читанні законопроєкт про Брексіт. Тепер документ надійде на затвердження Палати лордів. Очікується, що обговорення там почнеться наступного тижня. Законопроєкт ґрунтується на угоді, укладеній раніше прем'єр-міністром Борисом Джонсоном із Брюсселем. Документ дещо відрізняється від його попередньої версії, яку Джонсон намагався провести через парламент у жовтні. Це призвело до проведення дострокових виборів, на яких лейбористи зазнали нищівної поразки, а консерватори отримали право сформувати одноосібну більшість. Законопроєкт передбачає вихід із Євросоюзу до 31 січня 2020 року. Після цього почнуться переговори про нову торговельну угоду з Брюсселем. Опозиція побоюється, що сторони не встигнуть їх завершити до кінця року, проте Джонсон впевнений у зворотному. Це згарище – усе, що залишилося від ферми Ентоні і його батька в Новому Південному Уельсі. Кілька днів тому її знищила лісова пожежа. Для Ентоні це місце 25 років було домом. Я провел здесь все детство. Я знал, что если случится пожар, то он все опустошит. Нам нельзя было оставаться здесь, огонь был сильный. Ферма займала 200 гектарів землі. Сім'я купила її 30 років тому. Ентоні з батьком розводили оленів і овець. Більшість згоріла. А на додаток до нещастя, чоловікові довелося умертвити ще десятки тварин, оскільки всі вони серйозно постраждали. Багато з них навіть не могли піднятися на ноги. Тепер у фермерів залишилося лише кілька курок та вірний пес. Ентоні думає, що збиток від стихійного лиха можна було якось знизити. Многое можно было и следовало сделать. Я просто надеюсь, что такого никогда не повторится в моей жизни. Когда-нибудь я снова буду счастлив, но вообще даже не знаю. Пожежа на безпечний сезон в Австралії зазвичай триває з грудня по березень. Та цього разу він почався у вересні. Пожежам передувала трагічна посуха. Посилило руйнівні наслідки і необережне поводження людей із вогнем. Пожежі охопили штати Вікторія і Новий Південний Уельс. В обох введено надзвичайний стан.
стихійне лихо забрало життя щонайменше 25 осіб. Також катастрофічно постраждала унікальна австралійська природа. Багато представників місцевої фауни водяться тільки на цьому континенті.